Так, що ж, у нас є на зв'язку Наталія Лігачова, журналістка і медіаекспертка. Пані Наталію, як нас чуєте? Я вас чую. Так, вітаємо вас. Добрий день. Так, ну, мабуть, важливе питання, яке стосується журналістики в цей період, тому що воєнний час і, насправді, дуже багато є таких речей, які, ну, виникають, скажімо так, викликають багато запитань. Зокрема, мабуть, ну, перше, це прокоментуйте, як на вашу думку, відключення цих каналів, п'ятий прямий та еспресо від Т2, наскільки це взагалі, ну, рішення, скажімо так, адекватне і законне з вашої точки зору? Ну, оскільки немає ніяких пояснень то від влади, то я думаю, що сама влада розуміє, що воно не зовсім адекватне, бо, ну, відключити від ефіру телеканали без будь-якої артикульованої причини – це дуже дивно. Можна по-різному ставитися до того, як ці канали вели мовлення, яким був контент до війни. Але зараз вони абсолютно адекватно вели себе під час війни, і я не бачу ніяких законних причин для їхнього відключення. Тобто, ну, це неадекватне рішення, безумовно. Ну, от натомість на противагу можу сказати, що є інші телеканали, так, центральні, от, зокрема, 1+1, і ми знаємо, що були також сюжети про там цехи, так, військові, і потім у цих цехах були завдані навіть ракетні удари, так, окупантами. Також у нас є і от місцевий наш регіональний в Луцьку телеканал, який постійно розповідає, що десь крадуть гуманітарку, поки що нема жодного судового рішення, але також він і власник цього телеканалу, також пов'язаний з власником телеканалу 1+1 Коломойським. Як на вашу думку, чому така от різниця? Одних закривають, іншим дають навіть показувати те, що, здавалося б, під час воєнного стану не можна показувати? Ну, я не хотіла би займатися конспірологією, хоча у мене є теж відчуття, що 1+1 зараз займає таку лідерську позицію, в тому числі у національному телемарафоні, і в нього є якісь певні преференції. Але все ж таки, ну, у нас немає доконаних фактів щодо цього, і тому я, ну, не хочу розпосюджувати плітки. Але, знов таки, я була проти того, щоб закрився телеканал 1, закрили канал 1+1 теж. Будь-яке рішення має бути законним, б артикульованим причини. Стосовно цих трьох каналів немає такого. Вам не здається зараз дуже дивним, ну, взагалі, діяльність такої установи, як Національна рада з питань телебачення і радіомовлення? Тому що таке враження, що її от, ну, працівники десь випарувались, їх немає. Хоча, наприклад, от я просто наведу приклад наш, так, ми от теж зверталися до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, довго не могли отримати відповідь на наш лист, а потім нам от буквально прийшла відповідь, що з огляду на воєнний стан, так, наразі немає можливості здійснювати реєстрацію вхідної та вихідної документації. Тобто є люди, які працюють там в Нацраді, так, отримують зарплату фактично, і їх немає, вони не можуть здійснювати свої посадові обов'язки. І знову ж таки, і в цьому питання, і до відключення цих каналів теж Нацрада займає якесь дивне таке позицію. Її якби немає. І як на вашу думку, як медіаексперта, так хіба повинна себе поводити, ну, от Нацрада в цей час? Ну, я не можу коментувати конкретний випадок, бо я не знайома з ним особисто, але дійсно Нацрада, я думаю, що воєнний час має бути проактивною. Такої проактивності, ну, публічної, ми не бачимо. Можливо, вона є, ну, більш того, я не сумніваюся, що вона є і не публічна. В тому числі і стосовно організації телемарафону. Але мені здається, на мій погляд, зараз є таке перетікання певне повноважень від Нацради до Мінкульту. І, ну, це теж має, мені здається, негативні наслідки. Пані Наталію, ще щодо роботи безпосередньо журналістів в воєнний стан, ну, дуже багато чуємо нарікань від того, що дуже багато чиновників
на різних рангах, не хочуть давати коментарів, не хочуть нічого пояснювати. Вони десь або дійсно повтікали, або просто ну, ігнорують журналістів. Що в такому випадку можете порадити? Дійсно, з одного боку, є журналісти один плюс один, які можуть показувати оборонні заводи, а інші журналісти навіть не можуть там достукатись до якогось чиновника в міськраді, які там позакривалися і просто не реагують, і все ссилаються на рішення обласних військових адміністрацій, ніби лише після звернення туди вони будуть давати ті чи інші коментарі. Ну, я б зараз не протиставляла все ж таки журналістів, саме журналістів там одного каналу, іншому каналу, але з одного боку ми так розуміємо, що є воєнний стан, і це зовсім не те, що відсутність цього, і дійсно держава має дуже великі повноваження під час такого становища в країні. Але журналісту ну треба стукатись, і власне спільнота, і медіарух, і різні громадські організації, які займаються питаннями, наприклад, там акредитації журналістів, вони дійсно б'ють на сполох досить гучно щодо того невирішення проблем з акредитаціями, з доступом до інформації. Ну, достовірної інформації, погодженої з військовими там силовими структурами, але все ж таки інформації. І тут тільки спільні зусилля наші можуть допомогти вирішити цю проблему. Пані Наталю, як вам не здається, що в принципі зараз от чиновникам ну не завадило провести якийсь такий лікбез, ну тобто не знаю, чи тренінг, як це треба поводити в надзвичайних ситуаціях і так само в воєнний час? Зокрема, як був ковід, це проблема була для журналістів, вони закрилися там буквально на замки, не можна було зайти. Це ж зараз, речі, про зараз тим більше. Як на вашу думку, ну чи є можливість ініціювати якесь таке обговорення і все ж таки довести до чиновників, що журналісти все ж таки в будь-який ну, час вони виконують свої посадові обов'язки і інформують людей, хоча зараз є реально з цим проблеми. Я маю на увазі у зворотному діалозі від чиновників. Я думаю, що так, безумовно, є. І ну, це цікава ідея. Я поширю цю ідею серед громадських організацій. Можливо, ми скооперуємося і зробимо такий тренінг. І я думаю, що ну, деякі чиновники погодяться на це. Ну і от нещодавно наші народні депутати теж прийняли такий закон про підтримку свободи слова, зокрема в воєнний час. Як ви гадаєте, чи все-таки ну, наскільки тут тонка грань між свободою слова і цензурою під час воєнного стану? Ну, воєнний стан є воєнний стан. І дійсно ЗМІ цензуровані. І цензуровані, і сама цензура є. Але ну, проблеми доступу до інформації, вони повинні вирішуватися навіть під час воєнного стану, бо журналісти виконують дуже важливу функцію. Вони фіксують все, що відбувається, в тому числі злочини ворога. Вони дають людям якусь інформацію, яка потрібна їм для виживання, власне, дуже часто. Тому, незважаючи на воєнний стан, перша наша така, ну, має бути бажання і потреба в тому, щоб з одного боку ми не переступали якусь межу і розуміли, що воєнний стан є воєнним станом, а з іншого боку, щоб все ж таки держава не передавала, ну там не перегибала палку, і щоб все ж таки доступ до інформації у громадян був. А це можуть забезпечити лише ЗМІ. Тобто має бути така спільна, дуже відповідальна робота, а не відкидання ролі ЗМІ під час війни. І пані Наталі, стосовно все-таки ось цього медіа, точніше марафону та національного марафону, телемарафону, стосовно того, що дуже багато нарікань читаємо в соцмережах, що нібито інформація якась незрозуміла, одна й та сама. Як ви оцінюєте якість тої інформації, яку можна отримати з національного телерадіомарафону? Ну, дійсно, досить багато повторів і досить він одноманітним стає. Його все важче дивитися, але ну, поки що маємо те, що маємо, все рівно ця інформація нам потрібна і її те, що все ж таки канали об'єдналися в
в одному марафоні, це добре, на наш погляд, детектора медіа, але дещо різноманітувати інформацію треба, і цьому не буде сприяти, безумовно, така травля журналістів, яка іноді зараз почала вже виникати в соцмережах, що з них роблять винними в прильотах від ворога ракет або бомбувань. Ну, я думаю, що все ж таки все рівно медіа повинні працювати і мають розповідати нам і про проблеми, і про негативи, і про позитиви цієї, на жаль, дуже страшної війни. Ну, не можу історії, я маю на увазі позитивні історії відчайдушності, героїзму, там вирішення якихось проблем, таке інше. Ну так, піднімати бойовий дух і піднімати все одно дух населення, щоб не було якоїсь зневіри. Це наша основна роль зараз, мабуть. Ну і не можу не запитати наостанок про фінансовий аспект, тому що багато ЗМІ, в принципі, за ким не стоять олігархи, не мають зараз можливості так реклами брати гроші, нема патреонів, тому що люди віддаються на армію. Як ви бачите, ну, от вихід цим ЗМІ, які от були незалежними, але зараз фактично залишились без фінансування? Чи буде якийсь ініційований, можливо, законопроект, чи ще якісь механізми, щоб ці ЗМІ все ж таки вижили? Ну, я песиміст в цьому випадку. Вважаю, що наша держава не буде спроможна зараз прийняти якийсь законопроект. Мені здається, що зараз більше треба стукатися до донорів західних, щоб вони підтримували незалежні ЗМІ. Це дійсно дуже велика проблема. Їх фінансова неспроможність зараз, рекламний ринок рухнув, і від читачів, глядачів та слухачів теж зараз кошти перестали, ну, в такій кількості, як вони надходили, а вона теж була і невеликою і до війни, а тим більше зараз. Тобто держава, мені здається, мала би підтримати зараз ЗМІ, але я не дуже в це вірю. Я більше вірю все ж таки в те, що, можливо, будуть активніше підтримувати донори. Зрозуміло. Дякуємо, пані Наталю, за ваші коментарі. Отже, медіаекспертка та журналістка Наталія Лігачова була з нами в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, тримаємося.